Що знову? Може це простатит? Ого! Рослинний комплекс «Превенор Форте» нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. «Превенор Форте» – чоловіки оцінять. Одеська область стала гуманітарним тилом ледь не для всієї України. Нині туди з'їжджаються з найгарячіших точок та окупованих міст. Вимушено переміщених людей у регіоні налічують до 120 тисяч. Про те, як працюють волонтерські штаби та кому саме допомагають – далі у сюжеті. Іван Анатолійович, в следующий раз ви можете обратитися к нам 26 июля і получить продуктовий набор. Ось так одеські волонтери збирають по 500 заявок на отримання допомоги щодня. У координаційному штабі дістануть усе, що потрібно. Продуктові набори видають раз на тиждень. Гігієни вистачає на два. Медикаменти за рецептом, а все інше шукають за заявками. Це стосується одягу, білизни, іграшок і навіть побутової техніки. Ми допомагаємо переселенцям і одесситам. Для переселенцев нужна справка ВПО, ідентифікаційний код. Якщо у нас є те, що є, ми то стараємося все віддати. Наталія з Херсона намагалася виїхати кілька разів поспіль. Зрештою, шлях до Одеси тривав 4 доби. Каже, завдяки волонтерам отримала усе необхідне для життя, а в самій Одесі почувається безпечно. Ми коли виїхали, ви знаєте, перше чувство було – це чувство свободи. Тому що там вони ходили по місту з оружием. Ну, це дуже сильно давить на психіку. Сейчас там, конечно, посложнее. Банки закрываются. Связь мобильной нету, только через интернет. А ось Іван тікав із Лисичанська. Там у нього лишилися родичі, робота і дім. Тож тут шукає своє місце. Зняв кімнату, мені допомогли немножко, ну як теж задешево, можна сказати, задешево зняв кімнату. Зараз роботу іщу. От як би будемо працювати, будемо устраюватися. І таких історій в регіоні безліч. Тільки зараз в Одеській області зареєстровано понад 90 тисяч тимчасово переміщених людей. За підрахунками координаторів волонтерських центрів, ще 30 очікують офіційного статусу. Волонтери розповідають, люди тікають звідусіль, де тривають активні бойові дії. Та найбільше приїжджих із півдня, який останнім часом дедалі більше потерпає від обстрілів. Зараз більш за все ті новоприбувші – це Миколаївська, Херсонська область. Але все також в нас є і обслуговуємо і Маріуполь, і Бахмут, і дуже багато Краматорськ Донецької області, Луганської області. Волонтери майже 5 місяців працюють безкоштовно. Більшість із них самі нещодавно тікали від боїв. Люди, которые пришли сюда волонтерить, 80% это переселенцы. И здесь много людей, я знаю, у которых нет дома, которые успокаивали меня, когда прилетела в мой двор. Я не знаю, они ангелы, они святые люди. Они тратят свое время, свое здоровье, 8 часов по жаре, просто для того, чтобы помочь искренне людям. Переселенці переконують, живуть однією мрією на всіх, аби в Україну прийшов мир і війна закінчилася нашою перемогою. Тоді вони зможуть нарешті повернутися додому. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ТВ, єдині новини.